Із Львівщини надійшло повідомлення від Максима Козицького, начальника Львівської обласної військової адміністрації, про те, що все ж таки були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури уламками шахедів. Я нагадаю, що про 20 збитих шахедів прозвітували у наших повітряних силах, командування повітряних сил за підсумками цієї ночі. І це 100% збиття безпілотників камікадзе російських, як заявлено, власне, у звіті повітряних сил. Тобто всі 20 шахедів було збито, і частину з них збивали на Львівщині. Як повідомляли вночі профільні, скажімо так, телеграм-канали, ці дрони летіли у бік міста Стрий, це південь Львівської області, це місце, де, зокрема, скажімо так, розташовані об'єкти енергетичної інфраструктури, зокрема газові сховища. Росіяни їх не раз уже ракетами обстрілювали, тому тут немає жодної таємниці, що ми говоримо про цю інформацію. Ну і ось Максим Козицький пише дослівно таке, що наші сили ППО та мобільні вогневі групи збили усі безпілотники, які увійшли в повітряний простір Львівської області, але, на жаль, уламки цих безпілотників пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Була пожежа, її оперативно загасили, обійшлося без жертв і постраждалих, і всі системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. Таке от повідомлення від очільника Львівщини, адміністрації Львівщини військової. Ну і, знову ж таки, не суперечать ці дані тому, що повітряні сили повідомляли, шахеди були збиті, однак збиті, очевидно, були над цим об'єктом, який вони атакували, і уламки шахедів, вибухи спричинили до певних ушкоджень. Сподіваємося, невеликого масштабу. Друзі, і наприкінці нашого ранкового ефіру нагадаю про те, що у нас є збір на дрони для Азову, на дрони Мавіки, які необхідні нашим військовим постійно в великій кількості на передовій. Це такий навіть розхідний матеріал, можна сказати, для розвідки, для скидів, для проведення різних операцій у повітрі, так, над позиціями ворога. І от за QR-кодом, який на екрані з'явився, я запрошую вас перейти і задонатити для Азову на ці дрони. Ми вже зібрали майже всю суму, 300 тисяч гривень треба зібрати, 83% зібрано, і тому залишається зовсім небагато, тож кожен ваш донат і кожна гривня тут особливо цінні, особливо важливі, аби ми цей збір якнайшвидше разом із вами закрили. І дякую кожному, хто вже задонатив і підтримав і цей збір, і попередні збори від фонду 24 каналу на користь наших сил оборони.